Ши читання Чаритамрита, Антя Ліла, глава 11. Відхід Гарідаси Такура. У своїй Амріта Правагабаші Шіла Бактівно Такур подає наведений далі стислий огляд цієї глави. В цій главі описано, як Брама Гарідас Такур покинув тіло, отримавши на це згоду Ши читання Магапрабу, і як Господь сам влаштував для нього поховальну церемонію і відніс його тіло до моря. Господь особисто поклав тіло Гарідаса Такура в могилу, засипав піском і спорудив на цьому місці поміст. Омившись у морі, Господь сам обійшов крамарів, прохаючи в них у милостиню прасад Джаганата, і роздав цей прасад відданим, що зібралися. 1. Намамі Гарідасам там чайтан'ям там читат прабум самститам апіян муртім сванке критвана нартая. З усією шанобою я схиляюсь перед Гарідасом Такуром та його повелителем Ши Чайтанією Магапрабу, що танцював, притиснувши тіло Гарідаса Такура до грудей. Джай джай Ши Чайтання, джай дая моя, джай двайта прія ніття, нанда прія джая. Хвала, хвала Господу Ши Чайтанії Магапрабу, що дуже милосердний і дуже дорогий Адвайті Ачар'ї та Господу Нітянанді. Джай джай Ши Нівасешвар Гарідаса Ната, Джая Гададгара Прія Сварупа Прананата. Хвала, хвала повелителю Шинніваса Такура. Хвала, хвала повелителю Гарідаса Такура. Хвала, хвала дорогому пану Гададгара Пандіта. Хвала, хвала володарю життя Сварупа Дамодара. Джая Каші Прія Джагадананда Пранешвара Джая Рупа Сонатана Рагонатешвар. Хвала, хвала Господу Ши Чайтані, що дуже дорогий Каші Мішрі. Він – Господь життя Джагадананди і Господь Рупи Госвамі, Санатини Госвамі та Рагунати Даса Госвамі. Джая Горадиха Кришна Своєм Багаван, Кріпа Корідиха Прабу, Ніджапада Дан. Хвала, хвала трансцендентному тілові Ши Чайтані Магапрабу, що він – сам Кришна, Верховний Богособа. Господи, пролий на мене безпричинну милість і даруй мені, будь ласка, притулок біля твоїх лотосових стіп. Джая Нітянанда Чандра, Джая Чайтаніра Пран, Томара Чарана, Равінде Бакті Дегодан. Хвала, хвала Господу Нітянанді, що дорожчий Ши Чайтані Магапрабу за життя. Любий Господи, даруй мені ласкаво віддане служіння твоїм лотосовим стопам. Джая Джая Двайта Чандра Чайтаніра Аржа, Свачарани Бакті Дегоджая Двайта Чар'я. Хвала, хвала Адвайті Ачар'ї, що до нього з огляду на його вік та поважне становище Ши Чайтанья Магапрабу ставився як до старшого. Будь ласка, даруй мені віддане служіння твоїм лотосовим стопам. Джая Гора Бакта Ган Гора Джандра Пран Саба Бакта Мірі Море Бакті Дегодан. Хвала, хвала всім відданим Ши Чайтанья Магапрабу, бо Господь дорожчий їм за життя. Ви всі, будь ласка, подаруйте мені віддане служіння. Джая Рупа Санатан, Джіва Рагунат, Рагуната Копал, Чая Моранат. Хвала, хвала Рупі Госамі, Санатані Госамі, Джіві Госамі, Рагунатці Дасу Госамі, Рагунатці Баті Госамі і Гопалі Баті Госамі, шістьом Госамі Вріндавана. Всі вони мої повелителі. Ей саба прасаде ліке чайтанне лі рагун, джойче тойче ліке коврі апана паван. Я описую ці розваги та якості Господа з милості Ши Чайтанії Магапрабу та його супутників. Я не вмію писати як слід, але пишу це для того, щоб очиститись. Так Ши Чайтанья Магапрабу жив у Джаганатпурі разом зі своїми відданими і насолоджувався спільним оспівуванням Магамантри Гарі Кришна. У день Ши Чайтанья Магапрабу танцював і співав, а також відвідував храм Господа Джаганати. Увечері в гурті своїх найдовірніших відданих, як оце Рамананда Рай та Сваруп Дамодар Госамі, він насолоджувався нектарними трансцендентними смаками розваг Господа Ши Кришни. Так Ши Чайтанья Магапрабу дуже щасливо провадив свої дні у Нілачалі Джаганатпурі. Гостро відчуваючи розлуку з Кришною, він проявляв у своєму тілі багато трансцендентних ознак. З кожним днем ці ознаки трансцендентних почуттів посилювались, а вночі вони набирали особливої сили. Він проявляв усі змальовані в шастрах ознаки, як ото хвилювання, збудження і божевільна мова. Сваруп Дамодар Госвамі і Рамананда Рай, головні помічники в розвагах Ши Чайтанья Магапрабу, не відходили від Господа ні вдень, ні вночі. Одного дня Говінда, особистий слуга Ши Чайтанья Магапрабу, радісно пішов до Гарідаса Такура віддати йому рештки їжі Господа Джаганати.
Коли Говінда прийшов до Гарідаса Такора, він побачив, що той лежить на спині і дуже повільно повторює на вервиці визначену кількість святих імен. «Вставай, будь ласка, і поїж Магапрасаду», – сказав Говінда. Гарідас Такор відповів, «Сьогодні я поститимусь. Я не дочитав свого щоденного числа кіл, то як же я їстиму?» «Щоправда, ти приніс Магапрасад, тож як я можу ним знехтувати?» З цими словами він молитовно поклонився Магапрасаду, відщипнув одну крихту і з'їв її. Пояснення. Магапрасад невідмінний від Кришни, тому Магапрасад треба не їсти, а вшановувати. Тут сказано «Корилобандан» – він підніс молитви. Споживаючи Магапрасад, не слід вважати його за звичайну їжу. Слово «прасад» означає «ласка». Магапрасад треба вважати за ласку Кришни. Шіла Бхактівно Такур каже «Кришна Барадоя Май Корі Бараджі Гаджай Свапрасад Анна Ділабай». Кришна дуже добрий. Ми в матеріальному житті полюбляємо їсти всілякі смачні страви. Тому Кришна споживає багато різних страв і дарує ці страви знову відданим, щоб вони вдовольняли свою потребу насолоджуватись різними смаками і разом з тим прогресували в духовному житті, харчуючись прасадом. Отож, ми ніколи не повинні прирівнювати Магапрасад до звичайної їжі. 21. Наступного дня Шрі Чайтанья Махапрабху прийшов до Гарідаса і запитав його. «Гарідасо, в тебе все гаразд?» Гарідас поклонився Господу і відповів. «З моїм тілом все гаразд, але не все гаразд із моїм інтелектом та розумом». Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху запитав Гарідаса. «Чи можеш сказати, що в тебе за недуга?» Гарідас також відповів. «Моя хвороба в тому, що я не можу повторити визначену кількість святих імен». Пояснення. Якщо хтось не може дочитати визначених йому кіл святих імен, його духовне здоров'я вражене хворобою. Шіла Гарідаса Такора названо намачар'єю, і ми, звісно, не спроможні наслідувати його. Однак кожен мусить повторювати на вервиці певне число кіл святих імен. У нашому русі свідомості Кришни ми визначили мінімум у 16 кіл, щоб західним людям не було занадто важко. Ці 16 кіл треба повторювати неодмінно і повторювати вголос, щоб було чутно самому, а також іншим. 24. «Ти стаєш старий», – сказав Господь. «Отож, ти можеш зменшити кількість кіл, які повторюєш щодня». «Ти вже звільнений, тому тобі немає потреби так ревно дотримуватися регулівних засад». Пояснення. Доки людина не досягнула рівня спонтанної любові до Бога, вона мусить дотримуватись регулівних засад. Такор Гарідас уособлював ідеал у дотриманні регулівних засад. Такий самий ідеальний взірець уособлював Рагуна Дас Госвамі. У Шад Госвамі Аштаці сказано «Санкє Пурвакана Магана Натибі Кала Васані Критав». Госвамі, передусім Рагуна Дас Госвамі, строго дотримувалися всіх регулівних засад. Найперша регулівна засада вимагає повторювати Магамантру Гарі Кришна вголос, щоб було чути самого себе. Конче потрібно також скласти обідницю, повторювати певну визначену кількість кіл. Рагуна Дас Госвамі не тільки повторював визначену кількість кіл, а ще й склав обідницю щодня багато разів кланятись Господу. 25. Ти втілився з метою врятувати людство. Ти вже достатньо поширив славу святого імені в цьому світі. Пояснення. Гарідаса Такора знають як намачар'ю, тому що саме він поширив славу повторення гарінами святого імені Бога. Шрі Чайтанья Махапрабху, вживаючи слова «Томар Аватар» – «Твоє втілення», підтверджує, що Гарідас Такор – це втілення Господа Брами. Шіла Бхактисіданта Сарасваті Такор пояснює, що віддані високого рівня допомагають Верховному Боговій особі в його місії і що такі віддані особисті супутники Верховного Господа втілюються з його волі. Верховний Господь втілюється зі своєї волі, і з його ж волі втілюються також могутні віддані, щоб допомогти йому в його місії. Гарідас Такур – це втілення Господа Брами, а інші віддані – це так само втілення піднесених супутників Господа, що прийшли допомагати в Господній місії. 26. Господь підсумував. Тож тепер, будь ласка, зменши кількість своїх щоденних повторень Магамантри Гарі Кришна. Гарідас Такур відповів. Будь ласка, послухай, чого я насправді прохаю. Я народився у низькій сім'ї і маю геть паскудне тіло. Я завжди роблю ниці вчинки, і тому я найниціший, найнікчемніший з людей. Я не гідний ні дотику, ні погляду, але ти взяв мене за свого слугу. Тим самим ти вирятував мене з пекельного життя і підніс до світу Вайкунти.
Господи, ти цілковито незалежний богособа. Ти робиш те, що тобі до вподоби. Весь світ ти примушуєш танцювати так, як ти хочеш. Господи, як я тільки не танцював, спонукуваний твоєю милостивою волею. Отак мені піднесли шрада-патру, що її слід підносити браманам найвищого рівня, і я з'їв її, дарма що походжу з родини м'ясоїдів. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур в Ванубаші наводить цитату з Вішну Смриті щодо шрада-патри. Брамана пасадахєте катіта панкті душака етан віварджає д'ятна црада кармані пандіта. Цей вірш вказує на заборону давати шрадгапатру, піднесений прашуром прасад, навіть особі браманічного походження, якщо її поведінка не відповідає браманічним вимогам. Адвайта Ачар'я підніс шрадгапатру Харідасу Такору, а не якому-небудь брамані, що народився у браманській родині. Хоча Харідас Такор народився в родині м'ясоїдів, він був відданий високого рівня, і тому Адвайта Ачар'я віддав йому шану більшу, ніж першокласному браману. 31. Я віддавна маю одне бажання. Я гадаю, що незабаром, Господи, ти згорнеш свої розваги у матеріальному світі. Я бажаю, щоб ти не показував мені цієї завершальної частини своїх розваг. Будь ласка, поки той час ще не настав, нехай моє тіло впаде за твоєї присутності. Я прагну поставити твої лотосові стопи собі на серце і спрямувати свої очі на твоє подібне місяцеві обличчя. Своїм язиком я повторюватиму твоє святе ім'я, Шрі Кришна Чайтання. Ось моє бажання. Будь ласка, дозволь мені отак покинути тіло. О, наймилостивіший Господи, якщо твоя ласка, виконай це моє бажання. Нехай це низькородне тіло впаде перед тобою. Ти можеш вивершити моє життя досконалим успіхом, виконавши це найбільше з моїх бажань. Шрі Чайтання Махапрабху сказав: «Дорогий Харідасу, Крішна такий милостивий, що неодмінно виконає будь-яке твоє бажання. Але вся моя радість – це спілкуватися з тобою. Тобі не годиться йти геть і покидати мене». Схопивши лотосові стопи Шрі Чайтанья Махапрабху, Харідас Такур сказав: «Господи, не водь мене в оману. Я дуже ниций, але ти неодмінно повинен дарувати мені цю ласку. Господи, є так багато шановних особистостей, мільйони відданих, яким я негідний мити ноги. Всі вони допомагають тобі у твоїх розвагах. Господи, якщо помре така незначна комаха, як я, яка в тому втрата? Якщо вмирає мураха, що втрачає світ? Господи, ти завжди прихильний до своїх відданих. Я лише вдаваний відданий, та однаково прохаю, щоб ти виконав моє бажання. Я надіюсь на це». Шрі Чайтанья Махапрабху треба було йти виконувати свої полуденні ритуали. Однак вони домовились, що наступного дня, відвідавши Господа Джаганата, він прийде знову до Харідаса Такура. Обійнявши Харідаса, Шрі Чайтанья Махапрабху пішов до моря омитися і виконати полуденні ритуали. Наступного ранку, відвідавши храм Джаганата, Шрі Чайтанья Махапрабху у супроводі всіх своїх відданих поквапився до Харідаса Такура. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху і віддані прийшли до Харідаса Такура, той поклонився лотосовим стопам Господа і всіх вайшнавів. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху запитав: «Дорогий Гарідасо, що в тебе нового?» Гарідас Такур відповів: «Господи, все відбувається з твоєї ласки». Почувши таку відповідь, Шрі Чайтанья Махапрабху разом з великою громадою відданих почав співати просто на подвір'ї. Вакрешвар Пандіт був головний танцівник. На чолі зі Сварупою Дамодарою Госвамі всі віддані Шрі Чайтанья Махапрабху обступили Гарідаса Такура і почали разом співати святі імена. Перед усіма великими відданими, як оце Рамананда Рай та Сарабома Батачар'я, Шрі Чайтанья Махапрабху став прославляти святість Гарідаса Такура. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху розповідав про трансцендентні якості Гарідаса Такура, здавалося, що в Господа з'явилось 5 рутів. Чим більше він говорив, тим більше зростало його щастя. Почувши про трансцендентні якості Гарідаса Такура, віддані були вражені. Всі вони шанобливо поклонилися лотосовим стопам Гарідаса Такура. Гарідас Такур посадив Шрі Чайтанью Махапрабху перед собою і зосередив свої очі, наче дві бджоли, на лотосовому обличчі Господа. Він притулив лотосові стопи Шрі Чайтанья Махапрабху до свого серця, а тоді посипав собі голову пилом зі стіп усіх присутніх відданих. Він знову і знову повторював святе ім'я Шрі Кришни Чайтанні і впивався солодкою вродою Господового обличчя, а з очей йому невпинно котилися сльози. Із звуком святого імені Шрі Кришни Чайтанні він випустив з вуст подих життя і покинув тіло.
Дивовижна смерть Гарідаса Такура, що, наче великий йог-містик, пішов з життя за власним бажанням, всім нагадала відхід Бішми. Всі голосно загомоніли, вигукуючи святі імена Гарі, Крішна, а Шрі Чайтанья Махапрабу поринув у почуття екстатичної любові. Господь підняв тіло Гарідаса Такура, притиснув до грудей і, охоплений почуттям великої екстатичної любові, затанцював по подвір'ю. Під впливом екстатичної любові Шрі Чайтанья Махапрабу всі віддані втратили самовладання і теж почали танцювати і співати громадою святі імена, проявляючи екстатичну любов. Шрі Чайтанья Махапрабу танцював якийсь час, поки Сарубда Мудар Госвамі нагадав йому провести інші ритуали з тілом Такура Гарідаса. Тоді тіло Гарідаса Такура поклали на ноші, що були наче літальний корабель, і понесли до моря, всі разом виспівуючи святі імена. Шрі Чайтанья Махапрабу танцював перед процесією, а Вакрешвар Пандіт разом з іншими відданими співали і танцювали позаду нього. Шрі Чайтанья Махапрабу омив тіло Гарідаса Такура в морі і проголосив: «Віднині це море стало великим святим місцем». Всі випили води, що омила лотосові стопи Гарідаса Такура, а тоді намастили його тіло сандаловою пастою, піднесеною Господу Джаганаці. В піску вирили яму і туди поклали тіло Гарідаса Такура. На його тіло поклали різні речі від Господа Джаганати, як оце шовкові мотузки, сандалову пасту, їжу та одяг. Навколо тіла віддані громадою співали святі імена, а Вакрешвар Пандіт захоплено танцював. Вигукуючи «Гарібол! Гарібол!», Шрі Чайтанья Махапрабу став сипати своїми руками пісок на тіло Гарідаса Такура. Віддані засипали тіло Гарідаса Такура піском і спорудили над ним узвища. Це узвища обвели довкола огорожею. Танцюючи і співаючи, Шрі Чайтанья Махапрабу обходив навколо цього узвища, а громовий спів святого імені Гарі розлунював усім світом. Після санкіртани Шрі Чайтанья Махапрабу і віддані омились у морі, у захваті плаваючи і граючись у воді. Обійшовши навколо могили Гарідаса Такура, Шрі Чайтанья Махапрабу пішов до брами Сімгадвара у храмі Джаганата. Всі жителі співали святі імена, і спільний спів гримів усім містом. Прийшовши до брами Сімгадвара, Шрі Чайтанья Махапрабу напнув поділ свого одягу і став прохати в усіх крамарів прасад. «Я прохаю у вас прасаду, щоб відсвяткувати відхід Гарідаса Такура», – казав Господь. «Будь ласка, пожертвуйте щось». Зачувши це, всі крамарі притьмом підходили з великими кошиками прасаду і раду давали Господу Чайтані. Однак Сваруп Дамодар зупинив їх та примусив повернутися до своїх яток і сидіти біля своїх кошиків. Сваруп Дамодар попрохав Шрі Чайтанью Махапрабу йти додому і залишив з собою 4 вайшнавів та 4 прислужників-носіїв. Сваруп Дамодар сказав крамарям: «Дайте мені по 4 пригорщі прасаду кожного різновиду». Так зібрали різного прасаду, запакували і 4 слуг понесли його на головах. Прасад приніс не тільки Сваруп Дамодар Госвамі, багато прасаду прислали також Ванінат Патанаек та Кашіміша. Шрі Чайтанья Махапрабу розсадив усіх відданих рядами і з допомогою ще 4 чоловік став роздавати прасад. Шрі Чайтанья Махапрабу не звик набирати в руку небагато прасаду. На кожну тарілку він клав стільки, що вистачило б наїстись 5. Сваруп Дамодар Госвамі попрохав Господа: «Будь ласка, сідай і стеж, чи добре ми роздаємо. Я сам роздам прасад з цими людьми». 4 чоловік – Сваруп Дамодар, Джагадананда, Кашішвар та Шанкар – безупинно роздавали прасад. Ніхто з відданих, що сиділи, не починали їсти прасад, поки не почав їсти Господь. Однак того дня Господа запросив на обід Кашіміша. Отож, Кашіміша сам прийшов туди і приніс Шрі Чайтанья Махапрабу прасаду, наполегливо припрошуючи Господа їсти. Шрі Чайтанья Махапрабу сів разом із Параманандою Пурі та Браманандою Бхараті і став їсти прасад. Тоді почали їсти і всі вайшнави. Всі наїлись аж під горло, бо Шрі Чайтанья Махапрабу раз у раз наказував роздавачам: «Дайте їм ще! Дайте їм ще!» Коли всі віддані поїли прасаду і помили руки і рот, Шрі Чайтанья Махапрабу всім надягнув гірлянди і всіх прикрасив сандаловою пастою. Охоплений любовним екстазом, Шрі Чайтанья Махапрабу дарував усім відданим благословення, яке вони дуже радо привітали. Шрі Чайтанья Махапрабу дав таке благословення: «Кожен, хто бачив святкування відходу Шрі Гарідаса Такура, кожен, хто співав і танцював тут, кожен, хто сипав на тіло Гарідаса Такура пісок, і кожен, хто приєднався до свята і поїв прасаду, дуже скоро отримає ласку Крішни». Таку велику силу має зустріч із Гарідасом Такуром.
Зглянувшись на мене, Крішна дав мені змогу спілкуватися з Гарідасом Такором. Ні від кого не залежачи в своїх бажаннях, тепер він обірвав це спілкування. Коли Гарідас Такор забажав покинути матеріальний світ, я був безсилий його затримати. Гарідас Такор зміг піти з життя за своєю волею, як Бішма, що колись теж помер, як ми чули з шастр, за своєю волею. Гарідас Такор був прикрасою в короні цього світу. Нині світ втратив цей коштовний діамант. Джая джая Гарідаса Болікора Гарідвані Гетаболі Махапрабу Ночинапані. Тоді ще читання Махапрабу закликав усіх: гукайте слава Гарідасу Такору і співайте святе ім'я Гарі. З тими словами Господь затанцював. Всі стали вигукувати: слава Гарідасу Такору, що відкрив світові, як важливо повторювати святе ім'я Господа. Після того Шичатанья Махапрабу попрощався з відданими і зі змішаним почуттям щастя і горя ліг відпочивати. Ось я розповів про звитяжний відхід Гарідаса Такора. Кожен, хто чує цю розповідь, неодмінно міцно зосередить розум на відданому служінні Кришні. Пояснення. У Пурушоттама-кшетрі Джаганнатпурі є храм Тота Гопіната. Якщо піти від цього храму до моря, то можна прийти до могили Гарідаса Такора. Щороку на день Ананта Чатурдаші там влаштовують свято в пам'ять його відходу. У цьому місці близько 100 років тому встановлено божества Нітянанди Прабу, Крішна Чайтані Магапрабу та Адвайти Прабу. Кошти на те, щоб встановити в храмі ці божества, пожертвував добродій на ім'я Брама Равар з Кендрапади, що в провінції Оріса. Керівництво храмом і догляд за ним спочатку здійснювали госвамі храму Тота Гопінати. Згодом храм продали іншим людям, що й підтримують Севапуджу в храмі тепер. Поряд із цим храмом та гробницею Гарідаса Такора Шіла Бактівно Такор спорудив будиночок, який назвав Бактікуті. 1329 року за бенгальським літочисленням, 1922 року спільного літочислення, там відкрито Пурушоттама Мат, філію Годя Мат. У Бакті Раднакарі сказано: «Шинєва шігра самодрира кулегейла Гарідаса Такорер самаді декіла». Шинівас Такор швидко побіг до берега. Коли він побачив могилу Гарідаса Такора, то, мало не зомлівши, кинувся на землю і став підносити молитви. Присутні там, віддані, стали його розраджувати дуже дружніми і люб'язними словами, і Шинівас знову поклонився могилі. Коли людина чує, які почуття розлуки виявляв Шинівас, побиваючись біля могили Гарідаса Такора, серце її тане. Кінець цитати і кінець коментаря. 102. З історії відходу Гарідаса Такора і з дбайливості, з якою Шрі Чайтанья Махапрабу відзначив його, можна зрозуміти, як Господь любить своїх відданих. Шрі Чайтанья Махапрабу окрасив всіх саньясі, проте він повністю вдовольнив бажання Гарідаса Такора. Коли Гарідас Такор стояв на порозі смерті, Шрі Чайтанья Махапрабу дарував йому своє товариство і дозволив торкатись до себе, а тоді взяв тіло Гарідаса Такора на руки і став з ним танцювати. Зі своєї безпричинної милості Господь власноручно став засипати тіло Гарідаса Такора піском і сам прохав у крамарів милостиню. А після того він влаштував велике свято на честь відходу Гарідаса Такора. Гарідас Такор був не тільки найпіднесеніший відданий Господа, але і великий вчений. Йому дуже пощастило піти зі світу перед Шрі Чайтанією Магапрабу. Пояснення. Гарідаса Такора названо тут Парамавідван – найобізнанішим вченим. Насправді, найважливіша наука, яку варто знати, це наука про те, як вирватися з лабет матеріального існування. Кожен, хто знає цю науку, гідний імені найосвіченішої особи. Кожен, хто розуміє тимчасовість матеріального світу і вміє досягнути вічності духовного світу, хто знає, що верховний богособа недосяжний для експериментального пізнання – це найвищий з учених. Гарідас Такор володів цією наукою досконало. Тому тут його названо Парамавідван. Він особисто поширював знання про те, як важливо повторювати Магамантру Гарі Кришна. Це метод, який схвалюють явлені писання. У Шімад Бхагаватам 7.5.24 сказано: «Ідіпум сарпіта вішна обактіщенна валакшана крієта бхагаваття дха танман єдіта муттамам». Є 9 методів відданого служіння Кришні, і найголовніший з них – це Шраванам Кіртанам – слухати і повторювати. Гарідас Такор прекрасно володів цією наукою, і тому його можна іменувати Сарва Шастра Адхіті. Того, хто пізнав суть усіх ведичних писань, слід визнавати за особу з освітою найвищого рівня, обізнаною з усіма шастрами. 106. Життя і якості Шрі Чайтанья Махапрабу немов океан нектару,
одної краплі якого досить, щоб вдовольнити і розум, і слух. Всі, хто бажає подолати океан невігластва, будь ласка, з великою вірою слухайте про життя та якості Шри Чайтані Махапрабу. 108. Шіру Парагоната Падедараш, Чайтанна Чаритамрита, Коге Кришна Даш. Молячись при лотосових стопах Шірупи та Шірагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шри Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шри Чайтанья Чаритамрити Антья-ліли 11 глави, що описує відхід Гарідаса